Моє ж Павло, благий намір, непримушений тверду думку взяти у жінку собі цю Марію, яку тут бачиш перед собою. Так, маю. Чи не обіцявся іншій невістці? Ні, не обіцявся. Чи маєш, Марію, благий намір, непримушений тверду думку взяти собі чоловіка цього Павла, яку тут перед собою бачиш? Так. Чи не обіцялася іншому чоловіку? Ні.